День української писемності та мови. Вже традиційно до цього дня охочі перевірити свої знання мають змогу написати радіодиктант Національної єдності. Цьогоріч текст має назву «Магія голосу». Створила його письменниця Оксана Забушко, а прочитав твір поет і нині військовослужбовець Павло Вишибаба. Писали диктант цьогоріч науковці, студенти, школярі, навіть бійці на передовій та енергетики. Ну, трохи є, трохи нервуюся. Цікаво послухати, подивитися, взагалі, може, які помилки роблю. Хочеться нормально написати. Більшість з них востаннє писали диктанти ще у школі, а тому кожному цікаво, чи не стерлися з пам'яті основні правила української мови. Анастасія каже, на всеукраїнський радіодиктант йде без підготовки. Зовсім не готувалась, тому хочеться спробувати, але в мене був дуже гарний бал ЗНО, тому я сподіваюся, що в мене вдасться. Мені цікаво, що там вийде, чи добре я написала, чи ні. Тому так, результат мені цікавий. Ірина – інженер за фахом. Втім, не сумнівається, диктант напише добре. Навіть встигла трохи освіжити деякі знання. У мене перед цим якраз була робота написати наказ, і я при написанні читала правописи. Ну, не знаю, чи можна вважати це підготовкою. Цікаво там випробувати свої знання, свої вміння. Це український радіодиктант до Дня української писемності й мови в Україні відбувається вже в 25-те. Цьогоріч до написання доєдналася команда «Енергоатому». Керівництво каже, навіть не розраховували на таку велику кількість охочих. Понад 60 людей лише у цій залі. Плюс працівники структурних підрозділів у регіонах. Долучилися і працівники атомних електростанцій. У кожній нашій філії писали цей диктант. Тому що це наша єдність, тому що це наша мова, а з мови починається все. Дитина перше, що робить, коли народжується, підростає, вона вимовляє звуки, потім букви, потім слова. І з цього починається і життя. З цього ж починається життя людини, з цього починається і життя країни. Твір Оксани Забушко «Магія голосу» не можна назвати легким, кажуть учасники радіодиктанту. Довелося згадати чимало правил української мови. Я думала, що буде щось попростіше, але це дуже цікавий досвід, мені дуже сподобалось. Були там деякі запитання, коли я писала, і дуже важко так швидко писати. Я вже відвикла, тому що завжди все на комп'ютері. Я вважаю, що я добре спілкуюся, але іноді там, в деяких ситуаціях я плутаю слова, тому такі заходи вони допомагають нагадати щось. Важкуватий, так. Я не впевнена, що всі були правильно написані коми, розставлені, але буду перевіряти себе. Я хотіла здавати, але, мабуть, я залишу собі, бо мені дуже цікаво перевірити правопис згідно там правил. А завжди у нас трошки змінюються правила якісь нові. Ну, це завжди цікаво. І тримати себе в тонусі треба. До 25-го радіодиктанту долучилися учасники із різних регіонів України, із інших куточків світу. Перевірити роботу можна самостійно. Текст буде опублікований завтра. Також ще не пізно надіслати фотографію написаного диктанту на перевірку фахівцям за адресою Київ, вулиця Хрещатик, 26. Вероніка Ведмецька, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».